Віднайти сили та жити після того, як втратив усе. Вирватися з пекла і не опустити руки. У Чернівцях переселенки з Маріуполя об'єдналися та допомагають фронту. У центрі підтримки побувала Ольга Лучик. Понівечений війною Маріуполі десятки вбитих і поранених. Ці кадри щодня спливають у пам'яті, каже Наталія. Жінка втратила там рідного брата і навіть поховати його не змогла. Окупанти пограбували її квартиру, а пса, котрий намагався не пускати загарбників у дім, вбили. Застрілили мою собаку, зайшли в дім, жили там скільки? Місяця три, мабуть. Вони як смотрящі були там по вулиці. Потім виїхали і все вигребли, оставили одні стіни. Подчистую. Та Бог з ними, Господи. Головне, що ми живі і здорові стали, а ділялись тільки імуществом, як говориться. Наталія згадує дні, які довелося жити у підвалі без води, їжі, у постійному страху. Втім, і там було небезпечно. Росіяни забігали в укриття, залякували людей просто заради розваги. У вас 10 хвилин, тут зараз буде ад. І ми як таракани вискакували друг по другу, топтались. Наталія вирішила тікати, аби вирватися з пекла, попрямувала в бік Естонії. 11-денна фільтрація і довга дорога. Потім через Варшаву жінка повернулася до України. Зараз живе у Чернівцях. Навіть після того, що пережила, намагається не здаватися. Підтримує наших воїнів. В'яже для них пледи. Чуть-чуть там собиралася. Галина також із Маріуполя і теж добре знає, що таке виживати у підвалі. Вона бачила, як горить її рідний дім, у який потрапила російська ракета. Просто на її очах усе колишнє життя рашисти перетворили на попіл. Все згоріло, що там залишилося. Взяти нічого ми не змогли, ні одежу, нічого не змогли взяти. І дивилися, як горить. Така історія складна. Їх об'єднало спільне горе, а тепер спільна справа. Жінки діляться, тут вони відволікаються від спогадів про пережите. І водночас роблять щось корисне для наших захисників. Хочеться подарувати нашим воїнам частинку тепла, частинку, знаєте, якогось домашнього вогнища. І хочеться з ними поділитися, щоб їм там було тепло. Їжу звичайною резинкою, щоб трошки воно було таке, знаєте, цупкіше, щоб, можливо, краще зберігало тепло. Наразі наші жіночки плетуть такі заготовки для пледів, ми будемо їх потім зшивати, будуть у нас такі великі пледи. Будемо також в'язати шарфи, будемо в'язати шкарпетки. Спілкувалися з тими хлопцями, що зараз на передовій, вони кажуть, що дуже холодно, дуже мерзнуть, їм це буде дуже потрібно. Розмір кожного пледа – 2 на 2 метри. Заготівок уже чимало. Втім, жінки продовжують розмотувати нові-нові кольорові клубки добра. Переконані, кожна петелька теж наближає Україну до перемоги. З Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».